свій 10-річний строк у школі я відбув у 2009 році. Потім вступив в універ, а після того сім'я, діти, заробляння грошей, просаджування печінки і так далі. Гадаю, історія знайома багатьом з моїх ровесників-меленіалів. Тим часом наука не стояла на місці, робилися нові відкриття, а деколи і закривалися старі. І тому сьогодні ми будемо надолужувати деякі критичні оновлення бази знань людства, які ви, головно школярі 90-х та 2000-х, могли б пропустити за дорослого життя. А їх надзвичайно багато. Тому ми обмежимося лише шкільною програмою та простими науковими концепціями. Бо, я гадаю, вам не будуть цікаві, зокрема, гравітаційні хвилі чи бозони Гіггса, попри колосальну значущість їхнього відкриття. Особисто я більш-менш залишався в темі, бо в універі здобував фах вчителя географії, натомість здобув кардинальне небажання ставати вчителем, хоча дещо я такий провтикав. І ви пишіть в коментарях, про які з цих відкриттів ви знали, про які не знали і про які варто було б згадати, зокрема, то, що пов'язано з Україною. Ми росли зі знанням того, що в нашій сонячній системі 9 планет. 4 тверді, в тому числі Земля, 4 газові гіганти, а далі за ними самотньо літав, точніше слідував своїй дивній надвитягнутій орбіті тривалістю 247 років завиток, крихітний Плутон. І ми ще в дитинстві помічали, що він аж занадто вибивається із загальної тусовки планет Сонячної системи, та в 2006 році його таки випхали з неї. Чому? Кому він там мішав? Літав собі, точніше слідував орбіті. Це було настільки мило бачити цей Плутончик разом з такими гігантами, як Юпітер. Так от, що сталося? Кому він не вгодив? На час свого відкриття в 1930 році Плутон вважали співрозмірним за масою із Землею. Та в подальші десятиліття з розвитком астрономічних технологій та уточненням обрахунків Плутон зменшувався на папері дедалі більше, поки не став 459 разів меншим за Землю. Ба більше, навіть Місяць обігнав його за розмірами, та ще й 6 інших супутників Сонячної системи. Далі. В 1992 році виявилося, що Плутон був далеко не самітником, а всього лише однією з безлічі кам'яно-крижаних брил так званого поясу Койпера. І після того за Нептуном виявляли дедалі більше претенденток на звання нової планети Сонячної системи 10-ї, 11-ї, поки в 2005 році не відкрили одну, що була навіть більше за сам Плутон – Еріс. І тому, поки було не запізно, світове товариство астрономів вирішило взяти ситуацію під контроль і переглянути старе визначення планети. Відтепер космічний об'єкт мав відповідати трьом критеріям, щоб вважатися планетою. Обертатися навколо Сонця, бути круглим і здатним розчищати свою орбіту. Плутон мав галочки на перших двох, але пролітав повз третій. Він недостатньо масивний, щоб бути як космічний бульдозер, так само, як і решта подібних об'єктів поясу Койпера та поза ним. Проте вони достатньо масивні, щоб бути сферичними. Вони не якісь там безформені астероїди, і тому для їхнього опису ввели нове поняття «карликові планети». Dwarf Planets. Щодо слова, трошки таки заспокоїло цих фанатів Плутона, що дуже опиралися його пониженню в статусі. Тож, він залишається планетою, хоча і карликовою. Зате тепер у нього є дуже багато друзів на холодних околицях Сонячної системи. Також пам'ятаєте цю величезну білу штуковину посеред джунглів? Це радіотелескоп обсерваторії Аресібо. І оця біла штуковина – це його залізобетонний рефлектор діаметром як Ейфелева вежа в висоту. І він став одним з найбільш пізнаваних і культових об'єктів, пов'язаних з космосом. Протягом десятиліть його зображення не полишало підручники астрономії, а тепер, мабуть, таки полишить, бо його вже нема. У 2017 році ураган Марія значно пошкодив його тарілку, а 3 роки потому вона геть обвалилася. Легендарний телескоп вирішили не відновлювати. Проте він назавжди залишиться в наших серцях. Тисніть F для вшанування. А також тисніть кнопку «Стати спонсором», щоб долучитися до цих легендарних особистостей. Я щиро вдячний за вашу підтримку і завжди радий вас бачити підсвічених як спонсори в коментарях. Що за прутень? Пам'ятаю, в дитинстві я колекціонував ті маленькі гумові фігурки динозаврів. І загалом був фанатом у цих величних, вимерлих тварин, які домінували з Землею сотні мільйонів років, поки великий астероїд не упав. І в нашому уявленні динозаври – це такі величезні пупирчасті, типу ящірки на стероїдах. Але ми не знаємо, насправді, як вони виглядали.
переважній більшості випадків реконструкція вигляду динозаврів відбувається за часто однією лише кісткою, і науковцям треба проводити величезну роботу, щоб поєднати точки і якимось чином вибудувати його вигляд, який, ну, не може бути 100% правильним. Трапляються і цілі скелети, що дуже допомагає, але окрім кісток скам'янілих, нічого і не залишається. Вся м'яка тканина, все волосся, все це розчиняється в природі. І дуже довго ми вважали, що динозаври виглядали саме отак. І тут винні як і підручники, так і поп-культура, фільми типу «Парк юрського періоду». Проте палеонтологи працюють і знаходять дедалі більше решток, і поступово накопилося достатньо свідчень для того, щоб визнати, що такі динозаври не були голі, а були вкриті або цілком, або частково чимось типу протопір'я. І також вони могли бути доволі строкаті. Та насправді у ці рештки пір'ястих динозаврів це не головний доказ, лише додатковий того, що вони могли бути схожими на сучасних птахів, бо сучасні птахи фактично є сучасними динозаврами. Саме так. Оце, що чисто випадково опинилося сьогодні на нашому фоні, бо моя дружина намалювала його вчора, це динозавр, як найсправжнісінький, просто трошки оновлений. Насправді, одним з перших, найбільш збережених скелетів динозавра був скелет так званого Археоптерикса, знайденого ще в середині 11 століття. Він мав пір'я, і вважали, що він був перехідною ланкою між, власне, динозаврами та сучасними птахами. Але нині більше науковців сходяться на думці, що не було такого переходу між давніми ящерами та пернатими сучасними. І, зокрема, в тому, що динозаври могли мати пір'я. Птахи більше покладаються на зір, вони можуть розрізняти кольори. І саме тому світ пернатих такий різнобарвний, що, проводячи паралелі, науково обґрунтовані, могли мати і динозаври. І оці малі серуни також динозаври. І це не парк юрського періоду, а парк Львові. Так, а ну згадуйте, як називалися наші безпосередні предки, які жили в печерах? Кроманьонці? Окей. А хто були їхніми предками? Хто передував кроманьонцям? Неандертальці, скажете? А от і ні. Насправді ми та неандертальці пішли від спільного предка, і наші генетичні шляхи розійшлися десь 500 мільйонів років тому, і ми жили паралельно аж до 30-го тисячоліття до нашої ери, поки ті не зникли. А чому вони вимерли, ще немає остаточної відповіді. Можливо, вони не витримали конкуренції з кроманьонцями, або через зміну клімату, або їх скосив якийсь вірус, або вони просто розчинилися з нами. Так, попри таку разючу фізичну і не таку разючу інтелектуальну різницю, ці два види людей могли схрещуватися і давати плодюче потомство. Насправді, от у вас, от прямо зараз, ну і вчора, і завтра буде, тече до 4% неандертальської крові. А також трошки від ще декого, особливо якщо ви житель островів Тихого океану. У 2008 році у Денисівській печері на Алтаї, нині Московія, знайшли людські рештки непевного походження. І 2 роки по тому було підтверджено, що ці рештки належать досі невідомому виду гомінідів, тобто людей. І його традиційно називали за місцем знахідки – Денисівська людина. І це не якась там напівмавпа віком кілька мільйонів років, а вид, що споріднений з нами настільки, як і неандертальці. Коли я казав, що ми та неандертальці розділилися близько 500 мільйонів років тому, це не зовсім вірно. То насправді були гейдельберзькі люди, від яких згодом пішли як неандертальці, так і денисівці. І обидва види дуже активно схрещувалися в місцях спільного ареалу. Перш за все, Азія та Океанія. Нині найбільша частка денисівських генів у папуасів – до 6%. І денисівці могли значно пережити неандертальців і вимерли, або знову ж таки, розчинилися близько 15 тисяч років тому. До слова, десь незабаром до того, як собака була приручена, щоб розуміли, наскільки це близько до нас. І, ну, фактично, вони були останнім ще одним людським видом, крім нас. Та це не означає, що не було й інших людей. У 2003 році на індонезійському острові Флорес знайшли рештки гомінідів невеликого розміру, яких назвали офіційно Homo Florensis або неофіційно гобіти. Зрозуміло чому. А в 2007 році на острові Лузон, Філіппіни, знайшли родича цього флореського гобіта, якого в 2019 році виділили в окремий вид гомінідів. І, певно, далі буде. Ну, тепер те, що не є відкриттям, але довгоочікуваним визнанням. Тож я ще зі школи мене трошки тригерило. І ось нарешті.
не чотири океани існує, а п'ять. На додачу до відомих нам зі шкільної парти Тихого, Атлантичного, Індійського та Північного льодовитого океанів міжнародна спільнота врешті визнала Південний океан. Води, що оточують континент Антарктика і охоплюють частини Тихого, Атлантичного та Індійського океанів і об'єднані так званою Антарктичною цинкумполярною течією. Тобто це течія, що фактично є навколосвітньою і є таким собі кулером. Ну не для світу, а для саме Антарктиди. Вона не пускає теплі води з вищих широт на південь. Проте є один нюанс. У Південного океану немає усталених меж. Його не оточують материки, це навпаки, він оточує континент. І саме така особливість, що йшла в розріз з виділенням решти океанів, і ставала на заваді його визнанню протягом багатьох десятиліть. Головною інстанцією у світі, яка відповідає за те, що є океаном, що немає океаном, це Міжнародна гідрографічна організація. І в 1937 році вони визнали існування окремого Південного океану. Але за 16 років забрали в нього цей статус, оскільки багато науковців заперечували це. До слова, і нині ці організації нема консенсусу, що і було першим аргументом того, що і наші освітні програми не включали Південний океан. Хоча, по факту, у Південного океану, попри відсутність його фізичних, окреслених суходолом меж, є набагато більше підстав називатися океаном, ніж Північний льодовитий. І що особливо бісило мене зі школи, що те, що весь світ називає, логічно, Арктичним океаном, бо це Арктика, у нас називали Північним льодовитим. Ладно, просто Північним, але льодовитий, наче ще якийсь окремий північний нельодовитий. Ну, коротше, це загалом радянська спадщина. Так, є лише у нас, також росіян, білорус і деяких інших радянських колишніх республіках. Фактично, решта світу називають його Арктичним океаном. Ну, це простіше, коротше і логічніше. Так от, Південний океан. Його до сих пір не визнала Міжнародна гідрографічна організація, але решта авторитетних інстанцій видань науковців поступово це надолужують і визнають Південний океан самостійно. Зокрема, у 2021 році це врешті зробив культовий журнал National Geographic. Відтепер на мапах, які він публікує, буде позначатись Південний океан, що є дуже вагомим для світової географії. Ось так. Тому я сподіваюся, що наші науковці та освітяни врешті приймуть Південний океан в географічну сім'ю української освіти та науки, і він з'явиться на сторінках наших підручників та атласів. А також, що трошки може підпадати під декомунізацію, перейменувати врешті Північний льодовитий в Арктичний океан, як це робить весь фактично світ. Ну, окрім Московії. Так, і на цьому місці я зазвичай роблю якийсь плавний перехід від теми до донатів. На цей раз я щось не встиг придумати, щось. Тому, якщо ви хочете, а ви хочете, щоб москви не існували, то донатьте на ЗСУ, які борються з цією чумою, яка захопила наші землі і тероризує наших людей. Я знаю, скрутне становище, але треба це робити. І тому мені дедалі важче просити навіть донатити мені на банку і ставати спонсором цього каналу. Я знаю, що це важко. Тому хоча б підпишіться, поставте вподобайку, прокоментуйте і поширте серед своїх друзів. Це теж дуже допоможе.